Неминуче зростання цін на газ має стимулювати Україну до видобутку власного блакитного палива. У цьому переконаний голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. У такий спосіб, на його думку, собівартість газу для українців можна зменшити майже вчетверо, а відтак і знизити тарифи на комунальні послуги. Що робити в цій ситуації? Тільки власний газовидобуток. Ми маємо колосальні, другі в Європі, запаси газу. 1 трильйон 200 мільярдів. Цього вистачає, щоб на 50 років забезпечити Україну дешевим газом по 2,50. Отже, уряд повинен негайно внести програму мобілізації України для власного газовидобутку, залучення інвестицій і нарешті реформувати «Нафтогаз», «Укргазвидобування», побороти корупцію, в якій вже зізналося керівництво «Нафтогазу».